Podzvonili, predali jedne do drugim dej. Potom podzvonili, hodili, mjerali radijaciju, jaka vrede. Zaraz ljude naši je ne pojehali, ne, bo jim ne bilo kudi jehati. A jak už nastrojili doma, тоді вже поїхали. Наші люди поїхали, пропали. Пішов до магазину, де на сході не може в магазин зайти. Природа! Тут привіт! У цій природі. Значить, тут треба і жити. А поїду вже в другу зону, вже не та природа. Не хочеться нікуди, не хочеться. Мене швидше, як удома. Ну, що тут погане? Так, чи дихати погано, чи що? Ну, от ви приїжджаєте. Що тут погане є? А? Що вам сказати, я не можу точно. Я ж вам сказати, як я хочу, то баба до нього. Баба не хоче.